кількох місяців перерви запрацювали. У Прилуках з перших днів війни мешканці 9-поверхівок добирались до своїх осель сходами. Ліфти були відключені. І от сьогодні роботу підйомників відновлюють. Займається цим процесом один єдиний на все місто майстер – фаховий електромеханік з ліфтів В'ячеслав Солодов. Зараз ми знаходимося військове містечко 12, будинок 157. Тут знаходиться в цьому будинку 4 ліфти, які вже були мною запущені. По всьому місту 14 будинків, в яких теж де 3 ліфта, де 4, де 1. Це ракітне, центр, БАМ. Тож разом із В'ячеславом йдемо до одного з під'їздів, аби на власні очі побачити сам процес відновлення роботи ліфта. Цікавий для пересічного мешканця і простий та буденний для спеціаліста. У мене є відмичка від усіх ліфтів, які у нас у місті знаходяться. Вона одна універсальна, якої я навчався, мабуть, тиждень, як неї відкривати ліфти. Так що, це просходить так. Вставляємо, так відчиняємо двері, тут всередині є вимикач, ми його так вимикаємо, все, закриваємо двері і ліфт не робить. Так само ми приходимо, включаємо обратно, закриваємо двері, нажимаємо кнопку і ліфт приїжджає. Це і весь процес. Якщо він приїхав на перший поверх, двері відчинилися, все, ним можна користуватися. Якщо він не приїхав, треба виявити причину, що з ним случилося. Піти в машинне приміщення, і там все буде ясно. А далі підіймаємось на 9-й поверх в машинне приміщення, розташоване відповідно над шахтою. Саме тут розміщується обладнання ліфта. Це відний пристрій, це автоматика. Це блок управління електронний, це лебідка, канатоведучі шківи. Це механізм, який проводить підйом і спуск людей у будинку. Тут є управління, можна управляти ліфтом. Отсюди виключили машини приміщення, включили вниз, ліфт поїхав вниз. Треба зупинити, нажимаємо, він зупиняється. Якщо якась поломка, я тут переключаю, все, люди не можуть з ліфтом нічого зробити. Я приходжу і ремонтую все, що мені треба. Тут є датчики, тут показує, де там центральна блокіровка, де якщо пропало десь контакт на дверях ліфта, тут все відображається на цьому пульті. Тут показує поверхи, де знаходиться ліфт на даний момент, чи є люди. Після необхідних маніпуляцій ліфт оживає і знову готовий виконувати свою функцію. В такий спосіб В'ячеслав Солодов ось уже майже 20 років дбає про належний технічний стан прилуцьких підйомників, аби пасажирам було безпечно та комфортно. Відсьогодні мешканці 9-поверхівок вже зможуть користуватися ліфтами. Щоправда, зважаючи на воєнний час, мають дотримуватись певних рекомендацій, особливо під час комендантської години та повітряної тривоги. Є ще рекомендації для людей, які проживають в будинках з ліфтами, під час сирени не користуватися ліфтом. І під час комендантської години, час з 8 часов вечора і до 7 часов ранку, теж просьба не користуватися ліфтами. Якщо хтось скористається ліфтом після вказаного часу, то ми не зможемо виїхати і звільнити вас із ліфта. І ви просидите у ліфту цілу ніч. Під час сирени то так же само. Мене просто не пропустять по вулиці проїхати до назначеного адреси. Із сьогоднішнього дня, це четвер, 5 травня, ми за дозволом області розпочинаємо підключати ліфти у наших багатоповерхівках. Це 9-поверхові будинки, в нас на сьогодні місце 14 таких багатоповерхових будинків, і у цих багатоповерхових будинках близько 40 ліфтів.
Ще раз хочу сказати і нагадати прилучанам, що ліфти будуть працювати, але обслуговуватись вони будуть із 7 години ранку і до 20 години вечора. Тому ще раз попрошу прилучан прислухатись до тих рекомендацій, які нам сьогодні сказав спеціаліст щодо користування ліфтом.